Україна набуде членства в НАТО через механізм ПДЧ. Про це йдеться в заключному комюніке за підсумками саміту Альянсу, що закінчився напередодні в Брюсселі. В тексті документа мовиться, що НАТО дотримається рішення, ухваленого в 2008 році на Бухарестському саміті, про те, що Україна стане членом Альянсу, а план дій щодо членства є складовою цього процесу. Рішення саміту також закликає український уряд рухатися шляхом реформ за допомогою річних програм партнерства. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг також зазначив, що країна-агресор Росія не має жодного впливу на прагнення нашої країни та рішення союзників. Наше послання в тому, що лише Україна та 30 союзників вирішать, коли Україна може стати членом НАТО. Звісно, Росія не має права голосу, вона не має права вето на прагнення своїх сусідів. Ми більше не повернемося до часів, коли панували сфери впливу, де більші держави вирішували, що робити меншим сусідам. Окупація частини території не завадить Україні вступити до НАТО, але слід подолати корупцію та реформувати державу. Так прокоментував підсумки саміту президент Сполучених Штатів Джо Байден. Їм все ще потрібно вичистити корупцію, відповідати іншим вимогам, щоб почати виконувати план дій щодо членства. Тим часом ми зробимо все, що в наших силах, щоб допомогти Україні у протистоянні російській агресії. І рішення залежатиме не лише від мене. Чи матимемо ми можливість визначити, чи може Україна стати частиною НАТО, це залежатиме від союзників і того, як вони проголосують. Президент України Володимир Зеленський привітав рішення Брюссельського саміту НАТО, але бажає конкретних термінів для зближення України з Альянсом. Втім, пообіцяв продовжувати реформи сфери оборони і безпеки, щоб досягти сумісності з союзниками. В інтерв'ю іноземним медіа глава держави також відзначив зміцнення підтримки України від західних партнерів і додав, що українські військові на Сході відстоюють ті ж цінності, що й союзники. Ми щодня доводимо, що готові бути в Альянсі більше, ніж більшість країн Європейського Союзу. Через те, що, на жаль, у нас 7 років іде війна, серед українців зросла підтримка вступу в НАТО. Тому що для людей це безпека, це захист для їхніх дітей. Також країни-учасниці в спільному комюніке нагадали про невизнання окупації Криму Росією, засудили нарощування російських військ на півострові та біля східних кордонів України, закликали Москву не перешкоджати судноплавству в Азовському та Чорному морях та припинити переслідування кримських татар та всіх незгодних з окупантом.